Знайшли коцу правороць. Удох. По максимуму прогинаєш. І робиш її повільно. Видох. Вдох. Видох. Вдох. 30-40 разів так. Добре. Буде корисно. Друга вправа. Треба обов'язково добре було, щоб можна було щось ставитися. Батарею ногами. І на видосі піднімаєш корпус якомога вище. Ясно, третє. На видосі. Маєш руки і ноги. Ясно, четверте. Четверта. Руки і ноги на видосі піднімаються. Ясно, п'ята. П'ята, така корисна вправа. Ножиці. Ясно, шоста. Дуже корисна вправа. Навасана називається. Поза лодки. Піднімаєш руки і ноги і так утримаєш. Шоста, все. Ну, таких корисних багато вправ є. Секунду. От, якщо відчуваєш біль в поясничій частині, дуже корисно його робити за есфізмом. От оця вправа. Її робити. Зараз, якщо не знімати, я скажу, коли знімати.